Я бажаю здоров'я всім, хто разом із нами на Політека. Мій сьогоднішній співрозмовник – це прем'єр-міністр України у 2005-2006 роках та міністр оборони у 2007-2009 Юрій Хануров. Юрій Івановичу, радий вас бачити, чути. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Пане Юрію, ми з вами спілкувалися в перші дні війни. Уже минув місяць. А як розпочалася ця війна? От давайте сьогодні спробуємо окреслити наші здобутки, проблемні позиції. Як ви оцінюєте нинішню ситуацію на фронті, а потім уже обговоримо і політико-дипломатичні зусилля? Ну, здається, так якраз ми зараз такий період, коли така стала, ну, в цілому пауза, от, під час якої йде з одного боку перегрупування. З іншого боку, ну, почались переговори, і це все, ну, вселяє надію, що ми все-таки оцю фазу скоро минувша вона буде, і що вона закінчиться. Кажу, що якщо казати по темпам, там бліц війни і тому подібне, то це десь 5-6 квітня вичерпується оцей термін бліцкригу, там, чи як його там називати. От. Я так думаю, що все-таки, якщо оцінювати, то ми вистояли і показали, що здатні бути дуже незручним суперником, при тому, що ми поступаємося в чисельності Збройних сил, технікою, і особливо є проблема, від якої потерпає і наші військові, і цивільне населення, це авіаційні удари. І це все-таки небо над Україною не було закрите. Якщо оцінювати те, що відбулося, то можна сказати, що найголовніше висновок, який можна зробити, це дух українського народу. Причому так, ви знаєте, я не люблю таких пишних слів там чи якихось, а в даному випадку так воно є. Тому що це відчувається по всьому. Коли ти йдеш по вулиці, по Києву, коли ти розмовляєш з людьми, коли зараз я от, останні дні багато спілкуюсь з тими, хто, ну, скажімо так, забезпечує ситуацію в Київській області, то це люди, які, ну, по-перше, вражає спокій. Ми звикли вже. І ви знаєте, цей гул, стрілянина, яка йде навколо міста, якось вже звично чи що. І люди вже не реагують. І діти ходять по вулицям. І, знаєте, відношення людей до військових особливе якесь. Це відчувається. Ви знаєте, я хотів би поділитися. Біля магазину стоять наші військові, молоді хлопці. Ну, зайшли в магазин, там щось купили. І чекають, коли їх друзі підійдуть, товариші, ну, озброєні, з автоматами. І тут раптом мама з хлопчиком маленьким іде, десь років там, ну, 4 максимум. Він маму там попросив, вона дала йому шоколадку. Він підбіг і вручає цю шоколадку одному із солдат. Той все соромився, каже, повчає казати, що куди ж, це ж твоя, ти забери. А він так, знаєте, серйозно ногою тупнув, що має бути по його. І таки ту шоколадку вручив. Знаєте, це вже відношення. Це отак. Є якесь таке відчуття у людей. Це воюють свої хлопці. Це ми всі воюємо. Це ми всі над цим працюємо. Що ще таке? Дуже приємно, що почали вчитися діти онлайн, але почали вчитися діти. Більше стало місць, де можна зустрітися. Кав'ярні працюють. Ну, не так багато яких було, але все-таки досить в будь-якому місці Києва це можна зробити. Ну, так, Юрій Іванович, складається враження, тепер, що поступово повертаємося до нормального, так, довоєнного життя, незважаючи на те, що війна триває, так. Але при тому ми чітко розуміємо,
що є тема окремо південного напрямку, і ця ситуація, яка там, і обстріли Миколаєва, і те, що відбувалося в Херсоні, а особливо тема Маріуполя, вона залишається для нас такою самою болючою. От, і якраз сьогодні там розмовляв про нашу морську піхоту. От, і все це там якраз командуючий морською піхотою Юрій Содоль, генерал-лейтенант, очолює оборону Маріуполя. От, надзвичайно серйозна важка ситуація, але там втримали її в тому, що не дали можливість пройти через Вознесенськ в сторону Одеси. І таким чином Одеса практично ну, стоїть неушкоджена, і там повний порядок, як кажуть. Харківський напрямок, то там Ізюм, і це досить така складна обстановка до сьогоднішнього часу. Наші збройні сили не дають можливості замкнути, ну, скажімо так, взяти наші сили, які там на Донбасі, щоб не зайти їм в тил. Тобто там теж все тримається. Київська область, ну, таке враження, що тепер є питання часу, який буде потрачено на, ну, скоріше, на зачистку, скоріше. Тому що будь-які удари, вони вже не дають ніякого результату, а вже йде такий поступовий наступ збройних сил наших. І тепер вже територіальна оборона повинна працювати, тому що досить багато є проблем. І от я слухав, що говорили про Ірпіню, по Ворзелю, а скільки там було таких, які фактично працювали на ворога. Тобто вони за півроку, за три місяці поприїжджали там, десь влаштовувалися і тому подібне. Тобто це є дуже серйозна тема для майбутнього. І мав сьогодні розмову про Гостомель, от, як це буде, як буде працювати військова адміністрація там. Адже це перша військова адміністрація для населеного пункту. І з'явилися люди, які хочуть якось легалізуватися, вони озброєні наші люди. Ну, як по-старому можна було б назвати партизани, але які хочуть війти в систему територіальної оборони. І вони знаходяться дуже багато, ну, на окупованій території, але ж, знаєте, там такі місця є вільні, як кажуть, де можна пересуватися. І тому, ну, це свідчення того, що, ну, вже це стало такою народною війною. От. І найголовніше все-таки я хочу сказати, стабілізувалося, ми маємо розуміти, що ворог дуже сильний. Ми маємо розуміти, що тема протиповітряної оборони, хоча, ну, більш-менш нормально, як можемо відбиваємося, вона залишається дуже актуальною. Але сухопутні війська і всі наші в цілому збройні сили показали себе позитивно. А головне, що народ показав свою підтримку збройним силам, і це дуже важливо. Юрій Іванович, ну, фактично за цей місяць Україна продемонструвала всьому світу, що ми є міцним горішком, що з нами треба рахуватися. А от щодо поточної ситуації, то, зокрема, Генеральний штаб Збройних сил України 29 березня повідомив, що окремі сили Російської Федерації виводяться з Київської та Чернігівської областей. І ще є одна новина, повідомлення, яке пролунало з вуст міністра оборони Російської Федерації. Сергій Шойгу заявив, що основні завдання у цього першого етапу, у цієї так званої спецоперації, вони виконані, і основні зусилля варто зосередити на головній меті – звільненні Донбасу. От про що йдеться? Який план, на вашу думку, існує у нашого противника, і як варто готуватися, тому що, ну, війна триває, війна не закінчилася? Я так розумію, що, ну, звичайно, їм хочеться зберегти обличчя і показати своєму народу, що вони перемогли в черговий раз. Там уже питання, що вони кажуть про те, що от ми знищили протиповітряну оборону, авіацію, ми знищили основні опорні пункти. Ну, поки що так, якщо відверто сказати, то вони можуть тільки похвалитися тим, що вони суттєво впливають на те, що наша посівна
затримуються. Тому що багато фермерів і наші сільськогосподарські підприємства, які в роздумах, чи вже можна починати, чи будуть обстріли і тому подібне. В такому плані. Ну і потім удари по нашим станціям пального, по цим місцям, особливо в Західній Україні, дуже, ну це впливає. І крім нервів, як кажуть, це і суттєва матеріальна тема і затримка посівної. Я вчора мав розмову з міністром сільського господарства в моєму уряді, з Олександром Баранівським. Він мені досить так детально описав реальну ситуацію, яка сьогодні є з посівною, і яка робота ведеться, і тому подібне. Повинен сказати, що дуже, дуже непроста ситуація. І тут є, українці мають розуміти, по-перше, ми маємо розуміти, що наші селяни непереборні люди. Є завдання сіяти. І хоча там стріляють, хоча кажуть про те, що треба дивитися, щоб там не було не заміновано там і тому подібне, люди приступили і вже працюють. Але є тема і міжнародна тут. Що буде з північю Африки, що буде з арабським світом без українського зерна? Якого, ну, я при всіх обставинах об'єктивно ми стільки не зможемо продукувати, як рекордний минулий рік. Ми не зможемо продавати його в достатній кількості, ну і собі потреба є велика. Хоча запаси в нас достатні, але все одно ж, ну, життя є життя. І це є велика робота, пов'язана з тим, щоб світ зрозумів, який удар Росія наносить сьогодні по світовому співтовариству і по цілим регіонам світу. І що ми, на жаль, Україна опинилися в такому от центрі подій, який впливає на все людство, впливає на всю нашу планету. І оця тема продовольча, вона буде наступного цього року вже. Вона вже буде досить серйозно стояти в світі. Ну і ми ж розуміємо, що в першу чергу наше керівництво країни, всі наші українські люди, в першу чергу ми маємо запастися резервами для себе. І це буде зроблено безумовно, це зрозуміло. А по-друге, це все-таки, ну, яку частину ми будемо продавати. Як продавати? Коли в Чорному морі таке твориться. І знову-таки питання світової спільноти, як забезпечити Чорне море, що там буде і як ми будемо працювати в цьому аспекті. Міжнародна допомога зробила нас більш тверезими. Ми зрозуміли, хто є хто? Так, ми добре розуміємо, що без цієї допомоги нам було дуже-дуже важко. От. І в першу чергу себе, ну, більш-менш проявили, я би хотів назвати, ну, Польща – це унікальний випадок. І якраз сьогодні я мав розмову з приводу того, як поляки приймають наших, як реально це йде на низових рівнях, не тільки там Варшава, а от уже там і на північ, на заході, всюди, там вже невеликі містечка, вони приймають наших біженців. І це дуже серйозна тема. Велика Британія, яка взяла на себе досить серйозну роль якоїсь такої координації, впливу на позицію Заходу. Ну і, звичайно, Сполучені Штати Америки. І, знову ж таки, якийсь такий тверезий погляд на НАТО, як структуру, яка, ну, в принципі, ну, скажімо, всі слова вони говорять хороші, красиві, нормальні. Але ми маємо розуміти, що реальної допомоги, яку ми просимо, закрите небо, нема і не буде. Тобто самотужки треба обійтися. І це треба розуміти. Стосовно Європейського Союзу. Вибачте, я скажу одну річ, яка, можливо, не сподобається багатьом. Я та людина, яка бачила Меркель у 2008 році під час Бухарестського саміту, коли вона жорстко, дивлячись в очі нашому президенту, нашій делегації, сказала, що нам зарано отримувати ПДЧ, і тому подібне. А сьогодні я можу з висоти вже 22 року сказати, що
таке враження, що Меркель виростила Путіна. І що те, що відбулося, те, що Росія себе так повела із цими потоками, із усім, я маю на увазі газ, і залежність Європи, багато в чому залежало, звичайно, від того, як вела себе країна-лідер Європейського Союзу, економічна потуга Німеччина. Ну, хоча, Юрій Іванович, погодитися, що є певні питання і до наступника Ангели Меркель, до Олафа Шольца. Звичайно. Ви розумієте, що таке, тут є ще питання таке, інерційність політики і інтересів. Німецький бюргер сьогодні вже вихований так, що він питає, як же так, ми не можемо продавати в Росію своє пиво. Розумієте, його так, ну, звичайно, по телевізору бачить, щось йому керівники країни теж кажуть, але його цікавить, на чому заробляти вони будуть. Оцей егоїзм європейський, з одного боку, ну, країна, куди ти всередині країни, яка воює, це одне, а друге, починаєш розуміти, що європейський спосіб мислення – це в тому числі здоровий український егоїзм, який має бути в майбутньому. І ще один висновок, який треба зробити. Європейський Союз захоче Україну бачити в своїх лавах тоді, коли він зрозуміє, а для чого ми їм потрібні. Так от, сьогодні я вчора прочитав таку річ, що українці знищили російських танків більше, ніж є у Франції. Числиться у їх збройних силах. А тому мова йде про те, що ми стаємо, ну, крім Росії, не будемо взагалі вважати європейською країною після того, що відбувається, то можна сказати, що ми в Європі, напевне, найбільша військова потуга. Це, Юрій Іванович, нагадало, те, що ви кажете, нагадало слова Володимира Зеленського, коли він звертався до Північно-Атлантичного альянсу, і говорив, що, мовляв, ну, будь ласка, тепер не говоріть нам, що наша армія не відповідає стандартам НАТО, тому що ми вже на ділі довели, що наша армія відповідає багатьом стандартам, і ми гідно чинили і чинимо опір російській армії. Щодо планів, які озвучив Сергій Шойгу, міністр оборони, другий так званий оцей план звільнення Донбасу, до чого варто готуватися? Яка наразі існує небезпека з боку нашого супротивника? Вони можуть заявити про повну перемогу у випадку, якщо вийдуть на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей. Це тоді вони все зможуть роз'яснити народу, і, що народ побідітель, і 9 травня там собі по Красній площі топить знову. От. Тому така загроза, яку, я так розумію, що наші військові чітко розуміють, наше вище військово-політичне керівництво це розуміють. І тут тепер сили України, українських збройних сил, вони повинні бути направлені на те, щоб не дати, як кажуть, перейти у наступ там на сході. Це надзвичайно важка тема. Вони кидають оцих всіх там підряд, мобілізували цих так званих ЛНР і ДНР. Людей просто кидають їх вперед. Ну, одночасно заходять зараз вагнерівці. Вже оголошено про те, що вони будуть йти, а це досвідчені вояки. Ну, їх там біля тисячі очікується. Так що вже з'явилися з Північного Кавказу знову, крім чеченців, які були і пішли. Зараз з'явилися інші теж з інших республік. Тобто йде якесь підкріплення, і там буде найближчим часом там буде досить серйозні важкі бої будуть. І нам потрібно озброєння, в тому числі важке. І тут вже питання мистецтва переговорного процесу наших керівників, щоб ми зуміли добитися озброєння. У нас нормально з нашими з особовим складом Збройних сил, з бойовим духом, з людьми, у нас добре, з кадрами нормально. У нас є питання техніки. Ми недостатню кількість її маємо. І оце саме вузьке місце, яке буде зараз. І розуміючи це, я так думаю, що сконцентруватися в одному місці буде набагато легше, ніж зараз, коли ми вимушені тримати і північ, бо весь час висіла загроза. От. Я так думаю, що ця загроза з боку Білорусі зараз трохи буде розвіюватися, бо білоруський народ категорично не хоче воювати,
І повинен сказати, що в цьому плані треба віддати належне всім тим, в тому числі і ви особисто, люди, які в інформаційному плані воюють. Це надзвичайно важливо. В цьому плані треба сказати, що інформаційну війну Україна виграла. Виграла не тільки всередині країни, але й ззовні. Не знаю, наскільки це може впливати на мережі, так особливо не працюють в Росії. Але все-таки білоруси більше сприймають, ніж росіяни. Ну і потім, я так думаю, що все-таки тепер наступив період із Заходу з тим, щоб інформаційна складова почала працювати на Росію. Нас не зупинятися зараз, а сконцентруватися на тому, щоб доводити правду про те, а що реально відбулося у нас. Скільки Юрій дітей Іванович. Вони... розрушили і тому подібне. Колись президент Зеленський, ну це було під час інаугурації, сказав ці знамениті слова, що кожен із нас президент, ну можемо перефразувати і сказати, що кожен із нас по суті це воїн і перебуваючи на своєму місці докладає зусиль задля перемоги, хтось на лінії фронту, хтось допомагаючи нашим військовим у медичним закладам, ті ж волонтери. Ну, ми зі свого боку, як медійники, також робимо все можливе, щоб доносити правдиву інформацію, щоб Україна, як ви кажете, здобувала перемогу і також в інформаційній війні. Юрій Іванович, я хотів з вами ще обговорити те, що днями сказав Кирило Буданов, це начальник головного управління розвідки Міністерства оборони. Він заявив, що президент Росії Путін може нав'язати корейський сценарій, тобто він спробує нав'язати лінію розподілу між неокупованими та окупованими територіями України. Наскільки такий план він цікавий Путіну? Ну, у них вже є ЛНР і ДНР. Навряд чи вони будуть і приєднувати до себе. Ну, там нема чого приєднувати, але в принципі, ну, якусь перемогу їм треба забезпечувати. Їм вже треба щось впихувати російському народу і розповідати про чергові перемоги. Ідеально вони хочуть вийти на кордони, адміністративні кордони цих областей. Не думаю, що це вдасться. Я дуже хотів би, щоб ми були реалістами і розуміли, як важко буде нашим переговорникам і, в принципі, керівництво держави, яке має повну інформацію з приводу того, які реальні наші можливості, запаси і на що можна опиратися з точки зору допомоги Заходу. І в кінці кінців довіряти тим, хто буде вести переговорний процес. Ми повинні стратегічно мислити про те, якою буде країна завтра і в чому може бути наша основна перемога. Моя точка зору, наша основна перемога в європейському способі мислення, в європейському достатку українців, щоб ми могли доказати, що демократична країна завдяки оцьому духу зараз може, здатна зробити ривок в економічному плані. А думаю, що дуже важливо буде, чому я кажу про стратегічне мислення. Тому що та допомога Заходу, яка безумовно буде на відновлення України, її треба правильно направити. І щоб ми слухали, звичайно, нас будуть там диктувати, на що саме йде допомога, що саме треба в першу чергу відновлювати, але в першу чергу думати самим про те, а де нам вигідно. І розуміти, що сусід цей, шалений наш, нікуди не подівся. Він є і буде поки що. І нам потрібно укріпляти оборонно-промисловий комплекс. І оборонка повинна дати нам можливість, так як у всьому світі, вона є лідером в прогресі, лідером модернізації країни. І модернізована Україна – це має бути не відновлення того металургійного комбінату. От, напевно, Маріуполь скоріше буде думати не про металургійний комбінат, а буде думати про те, як стати курортним містом, містом таким пам'ятником, як завгодно.
місто, яке знає весь світ. І буде вигід, буде така, знаєте, важлива якесь, як кажуть, побувати кожному жителю землі, побувати в Маріуполі, в майбутньому Маріуполі. І це, або у Чорнобаївці. Чорнобаївку то окремо будуть возити. Після Асканії Нової будуть туди завозити. Я маю на увазі, що ми повинні переглянути зараз також і тему розвитку наших територіальних громад. Північ України, як правило, це територіальні громади не дуже успішні. Як нам у цьому майбутньому, майбутній нашій країні, побачити, можливо, об'єднати якісь громади, дати ідеї з приводу їх розвитку, розуміючи, що вони знаходяться вздовж кордонів України. І одне з дуже важливих питань, мені здається, це тема виховання, і потрібно, щоб вздовж всієї лінії кордону в цих областях всіх прикордонних постала мережа військових ліцеїв з підвищеною військовою фізичною підготовкою. Ліцеї, яких би, в тому числі за державний кошт, за кошти місцевих бюджетів, були діти, в першу чергу, тих, хто загинув, батьки, яких загинули, ті, які не повні сім'ї за війни, учасників війни, учасників спротиву, щоб ми в цих ліцеях виховували патріотичну таку молодь. Повірте мені, я уважно слідкую за тим, як ці ліцеї, їх півтора десятка є в Україні, які українські патріоти виходять звідти. 3 роки – це зовсім інші люди. Це 9, 10, 11 класи. Але є приклади і менших, з 4 класу теж є таке. Тому нам над цим треба думати, щоб виховати це покоління, яке уже сьогодні патріотичне, але йому треба дати знання відповідні. І з іншого боку, держава має підтримати сім'ї, які постраждали від того, взяти на державне забезпечення дітей. Це теми, які будуть обов'язково звучати. Ну і я будівельник, я все життя працював в будівництві. Ви розумієте, яка величезна робота для наших будівельників сьогодні розселити людей, все зробити. І дуже важливе таке важке питання. Сьогодні в світі йде боротьба за якісний людський потенціал, за людей грамотних, за людей, які законослухняні, люди, які вміють працювати, і інтелект цих людей дозволяє їм, ну, скажімо, займати серйозні позиції. Я згадую розмови з урядовцями, з вищими посадовими особами Португалії, які казали, українці, які приїхали до нас, їх діти найкращі учні в школах. Вони за рік вивчають португальську і становляться лідерами. А мами мені казали, там тих, хто там заробітчани були, вони казали, ми дітей ставимо так, що для того, щоб ви тут були успішними, ви повинні бути кращими. Тепер буде стояти питання, як нам зробити всі умови, щоб люди повернулися назад додому, щоб діти повернулися додому. А це величезні соціальні питання, над якими зараз треба працювати. Юрій Іванович, це також і виклик, який стоятиме перед українською владою. Юрій Іванович, а от ще одну таку тему я хотів з вами обговорити. Те, що Путін запропонував, щоб розраховувалися за російський газ рублями. Знаємо, що деякі держави, там Велика Сімка, зокрема, вони вже заявили, що такого не буде і не платитимуть за газ рублями. Який тут розвиток подій ви бачите? Можливий розвиток, ви знаєте, бізнес буде шукати якісь виходи. Я майже вірю заявам країн Сімки, але не зовсім, тому що будуть шукати щось. Знайдуть якісь такі, знаєте, навколо цього всього. Ви знаєте, в мене таке... Російською мовою лазейки знайдуть. Лазейки, так. Да. Я думаю, що, ви знаєте, може виграти Китай, як не дивно. У них є рублі, вони можуть з Росією... Зараз Росія вимушена буде кидатися в Китай. І оскільки для них ринки західних країн закриті,
то з Китай зараз почне велику гру з Росією, буде продовжувати її. І от тут можливо, що тема рублів в Китаї ну, цілком має право на життя. Але поки що на даному етапі цього року, я так думаю, що ці рублі, ну зараз це ж найближчий місяць, це ж будуть такі події, які, за якими я хочу, ну, буду спостерігати дуже уважно. Це на початку квітня Росія має заплатити досить великі кошти по своїм борговим зобов'язанням. І це знову питання дефолту. От. І друге, це ці розрахунки за газ. Чи витримає Захід цей виклик Росії? Чи поговорять, а потім будуть купувати рублі? Оце дуже така, знаєте, я би при всьому тому, що дуже хочеться вірити в кращий вихід, але тут за цим дуже уважно треба слідкувати. І міжнародні організації підключати до того, щоб вони тиснули на країни Європи, які досить серйозно залежать від російського газу. А це тема, ви знаєте, у мене отут, я так записував, а скільки все-таки, яка залежність іде. І ви знаєте, величезна залежність Європи від імпорту російського газу. Європі потрібно десь 350-360 мільярдів кубометрів на рік. Росія закриває їм десь так 200-215. Уявляєте собі обсяги? Сполучені Штати Америки скрапного газу дають, в 2020 році продали Європі 25,6 мільярда. Вони пообіцяли, що цього року буде 45, але більше ні. І зараз європейські термінали ну, здатні обробляти цей скраплений газ десь понад 150 мільярдів. А це хто? Катар, Сполучені Штати Америки, Катар. Росія теж забезпечила десь 20% скрапленого газу, ну, якщо вони відмовляться. Тобто дуже, дуже важко, звичайно, оці в цілому разом з трубою 60% залежність від газу Росії для Європи – це дуже важке завдання і велика робота по перебудові економіки Європейського Союзу і всіх європейських країн. Знаєте, дуже непросто. Я хотів би, щоб українці розуміли так. Це є реальні речі. Ми повинні їх враховувати і не кричати зразу в будь-яких питаннях, діях, в тому числі перемовини наші з Росією. Зрада, перемога там і так далі. Чорно-білого не буде. Ми маємо розуміти, що Росія хоче зберегти обличчя, наше керівництво теж дуже хоче зберегти обличчя перед нашим народом. А це значить, ніяких поступок територіями, це про це навіть мови не може бути. Ну, а далі вже все інше. Тобто, ж дивіться, вони вже зняли тему денацифікації, демілітаризації, вже сказали, що про це говорити не буде. Там питання, начебто, російської мови вже не розглядалося на переговорах, хотіли надати статус офіційною. Так. Там, не державною, там питання ще мене є одне питання до вас, до інформаційників. Я багато спілкувався з директором Інституту української мови Національної академії наук Павлом Єхимовичем Гриценком. Ми говорили з ним про новий мовний код українців. Як ми називаємо ворогів? Є офіційно там агресори, окупанти там і так далі. А от у вас всюду в засобах масової інформації якось більше слова «рашисти» призвичайлося якось. Інші назви. Я на Фейсбуці це розмістив, то ви знаєте, там десь назв під 30 вже йде. Різноманітних там іде. Але щось воно укоріниться в народу. І ще одне важливе слово, яке треба, щоб ми зробили його повсякденним. Там величезний словник у мене лежить на 40 тисяч слів. Він виданий колись був півтора десятка років тому нашими вченими із університету
Шевченка. Тут що таке нація? І в тому нація – це і країна, це територія, це країна, це держава. І далі там, де розширене теж розуміння. Не треба боятися вживати щодня слово «нація». І це важливо, тому що якщо ми кажемо про європейський тип мислення, то в них нація – це кожна країна, яка є. І це зовсім не носить етнічного характеру, це політична нація, скоріше. От тому в цьому плані дуже хотілося б, щоб ми винесли і такі уроки, і дітей своїх учили цьому. І мені дуже приємно, що оголошено, що наш університет Шевченка, ми наступного тижня, очевидно, починаємо працювати. І будемо, я буду читати блокчейн-технології свої для четвертого курсу, і ми будемо працювати. Так що, пане Юрію Івановичу, я думаю, що, знаєте, наша сьогоднішня з вами розмова має такий просвітницький характер. Я думаю, що багатьом глядачам, тим, хто її подивиться, вона стане в нагоді і буде цікаво. Я хочу подякувати вам за це спілкування. Юрій Хануро, прем'єр-міністр України у 2005-2006 роках та міністр оборони у 2007-2009 був сьогодні разом із нами на Політеке. Я також дуже дякую всій нашій аудиторії за увагу. Все буде Україна, ми неодмінно переможемо. І до нових зустрічей. Бережіть себе, бережіть Україну.